першого дня всі люди в нашій громаді всі стали як одне ціле. Тобто всі почали дзвонити, всі почали приходити. Ми на той момент ми не думали, чи війна дійде до нашого містечка, чи вона не дійде. Тут все було так заставлено бутилками, звозили з ящика з бутилок з усіх можливих, неможливих місць, в кого вдома були, в кого там, де в яких були кафе і так далі. От, привозили, тут люди сиділи, ганчірки рвали, робили фітілі, заливали всі бутилки сургучом, щоб вони трималися. Все це було готово для того, щоб активно використовувати в разі необхідності. Батальйон територіальної оборони – це військова частина фактично. Це підрозділ, але він формувався з цивільних, тих, хто фактично не пішов по мобілізації через військомати в військові підрозділи. Фактично формувався цей батальйон. Це є військова частина, вона в складі бригади територіальної оборони і підпорядковується військовому керівництву. Ми створили добровольче формування «Баштанка-1» для того, щоб здійснювати, допомагати в обороні. 25-го ввечері отримали першу партію зброї. І 25-го числа вночі ми вже почали видачу зброї, перші інструктажі, як поводитися зброєю, що з нею робити. Адже люди всі були фактично цивільні. Помагали військовим, територіальній обороні теж. На блокпостах техніку окапували. Окопи, бліндажі. Однозначно було прийнято рішення, що Баштанка буде лінією спротиву. Це було прийнято нами, міським головою. І ця позиція була підтримана керівництвом військових адміністрацій. Ну, ніхто не приходив, ви на нашій землі зараз, ми не у вас. Мужики, возвращайтесь домой. Я на своїй землі. І ми на своїй землі. Тут всі толпою стояли, всі чоловіки, які тоді вийшли. Ну і почала з тої сторони видніться колона вже. Ми стояли, коктейлі, вони всі були заховані в машині. Тоді ніхто їх не доставав тоді. В машинах були. І з тої сторони почала видніться колона, і один чоловік там каже: ну що, Санька, пішли? Кажу, да. Ну і ми там розвернулися і пішли навстрічу до них. І хлопці теж ззаді всі пішли за нами. Ну, всі йшли ми таким медленним шагом, звісно. Ну, йшли. Вони зупинилися, перша машина зупинилася. І я коли йшов, ну страшно було насправді. Я абетер той уперся, тому що ноги такі ватні стали. Ну, страшно. І почалася просто словесна перепалка. Ну, ми простояли так десь хвилин 15, напевно. І третій БТР щось вискочив, виходить, трошки висунув нос з колони і почав там стріляти вверх. Там хто присів, хто просто трошки дійшов, ну ми якби стояли далі. І вони там починаються рухатися, а ми стоїмо собі просто. Він спустився, виходить, той, що стріляв, він стріляв вверх і в ту сторону, що стріляв, ну не в нас. І виходить, той, що третій в колоні стояв, він спустився вниз ось на цю дорогу, бо не було, тут нема дороги. Він просто спустився з асфальта вниз, воно накатана ямка вийшла. І поїхав. І вся колона спустилася вниз. Ми на асфальті як стояли, так і стояли. Вся колона спустилася вниз і поїхала просто з боку асфальта. Вони мовчали, ті, що їхали, вони мовчали, тому що хто улибався, хто махав, сволочі, просто. А наші, ну, трохи не стримували емоції, хто там тюкався, нахер посилав, там камні кидали. У нас нічого не було. Коктейлі, ну, слава Богу, вони там стояли у машині, де було перекрито. І, ну, на щастя, їх ніхто не кинув, тому що, ну, це 300 машин, а нас 80 чоловік з коктейлями. Ми просто пішли, тому що, ну, нас в кожного там, в чоловіка вдома була дружина, мама, діти. От у мене теж там бабушки, все село. Тобто якось так. Ми пішли, бо ми не хотіли, щоб вони сюди заїхали. Ну, ми не знали, чи будуть вони заїжджати в село, не будуть, не було такого поняття. Ми йшли не дати їм заїхати в село. Хоча, ну, якби понімання було, що ми якби можемо просто вже піти останній раз. Вони її зупинили, ну, хвилин, я знаю, на 15, на 20 хвилин. Загалом цей його вчинок дав нам змогу, щоб наше ТРО, наші добровольчі
добровольці, які на той час вже мали зброю, а зброя це була звичайні автомати, і до тих автоматів по 4 ріжка патронів. Вже 1 березня ми поробили пости, нас тут чергували люди, біля лікарні чергували люди. Тобто навіть в Добрі в нас були вже свої очі, які слідили за цим всім. О 9 годині ми почали копати окопи. Копали ми їх до 12-ї, 12-ї, 15. За кілометр показалась колона, і хлопці мене нагнали, сказали, що я вже їм не потрібен. Командир батальйону каже: хлопці, готуємося, будемо приймати бій. Ніхто ще ж не розумів, скільки було кишень, пхали патрони, пхали гранати. Я пам'ятаю, у мене було більше 40 пачок патронів. Я як медвідь біг з цими патронами, плюс гранати, да. І сказали зосередоточитися від першого поста, тут був перший пост, і аж до самого центру. І що саме цікаве, що не було страху. Не було страху, було усвідомлення того, що треба боронити місто, бо якщо орки зайдуть сюди, то буде горе. Моя сім'я, тут наші сім'ї, наші діти, дружини. І, ну, якось мозок включався на адреналіні. Перші хлопці, вони розуміли, що вони не стримують цю колону, вони вступили в бій. Бачите, воно там клепали. І тут нас загинуло, загинули люди. Одного хлопця ми шукали 2 дні, знайшли його аж біля той посадки, воно та посадка. Його вже там розмародьорили, зняли з нього зброю, забрали в нього документи, і він лежав у кущах. Перші зайшли, от, не знаю де куди, в Баштанку, це був кримський БТРГ, батальйонна тактична групіровка, це була кримська. Да, і це, ну, це можна сказати, там 50% наших громадян заходило, колишніх, які поміняли ілі гражданство, ілі ж зрадили батьківщину. І прийшли в російську армію. Не вся колона пішла в Баштанку, а лише десь близько 300 одиниць техніки. Колона загалом була така масштабна, що коли почався бій, то її хвіст цієї колони був майже біля Явкіна. Тобто 25 кілометрів була колона. Стали тут огради, отут стали гради. Сюди заїхала пушка, стала артилерія їхня. Втора артилерія стала біля заправки там. Пушка їхня. І вони почали потихеньку готуватися на оборону. Заходили війська вже російські в Баштанку. Спочатку пішли танки, десь там 5-7 може, єдиниць танків. Далі йшла така середня броня БТР. БТР були з особовим складом, з десантом зверху. Потім Урали йшли з боєкомплектом, Урали бензовози, Урали з гаубіцями йшли. Тобто, ну, сили були нерівнозначні однозначно. Ну, стрілецька зброя, що ми могли? Кидали гранати, стріляли, розуміли, що танки ми не зупинимо, і вони хлинули. Якби вони хлинули отак, ми б їх не стримали. Вони хлинули всі колоною і заблудилися. Вони поїхали не на Дніпро, а поїхали просто в центр міста. Перше, що зробили, закидали їх, розстріляли з цієї сторони, закидали чим могли. І люди допомагали і коктейлями, гранатами, все. Самі замародьорили в них РПГ, розстріляли їхній БТР і пішли. Що розстріляли, швидко налетіли, як махновці. Забрали зброю і цією ж зброєю опять по них і стріляли. Такі цікаві випадки. Ось між цими двома будівлями, високоетажними зданнями, стояв автоматчик. Ну просто з автоматом, коротесеньким автоматом. І ми підбігаємо, а він стоїть, і це танки йдуть, а він лупа по танкам. І таке ехо між домами, наче там такий крупнокаліберний пулемет. Я кажу, що ти робиш? А йому прострелили носа, в нього так висить кров з носа, як індюк. І він оце з автоматом по танкам стріляє і каже, хай думає, що в нас пулемет. І цей червоний такий. Оцей кіпиш, що ми наробили, це там-сям, бам-бам. Ми створили такий ефект крупної армії тут, що вони самі потім не вірили, що тут було більше, чуть більше 150 військових. Просто тут стріляли, там, оце везде хаотично. У нас групки були там 3 чоловіка, 5 чоловік, отак. Ну, ми на той час мали в наявності лише стрілецьку зброю. Це було 120 патронів,
щоб люди розуміли. Достатньо малий ресурс для ведення бою, адже така кількість набоїв дозволяє активно вести бій 5-10 хвилин. А бій тривав більше 3,5 годин. Кацапський ленд-ліз. Під час бою знаходили зброю. Я свій автомат сложив як конструктор Лего. Там знайшов корпус автомата, там далі запчастини знайшов. І от таким образом. Хтось одразу на блокпосту, там розбиті були Урали, знайшов автомати. Хтось РПГ знайшов трофейне. Да, от, тобто кацапи передали нам такий, знаєте, хороший ленд-ліз сюди привезли. І отримали по щам, ним же і отримали по щам. Ми в першому бою взяли 2 БТР, взяли тягачі. Ну, тобто ми добре себе так озброїли. І так якось по суті вийшло, що перший автомобіль, який ми підбили, був автомобіль саперів. Вони питались через ринок зайти. Це в нас на ринку був поранений працівник міської ради. Вони питалися, але в них там не вийшло зайти. Вони питались зайти низом. Теж у них нічого не вийшло. Хлопці на той час вони не були в одному місці, вони були всі розсередоточені. Колона йде проти танка, що в нас як не гранатніше, один автомат. Сказали, якщо є жива сила на броні, стріляємо по живій силі. Ні, то урали, що техніка йшла ми по колесах, щоб її зупинити. Вони кидали, тікали. Затримало їх те, що один із військовослужбовців з РПГ влучив у Урал з боєкомплектом в центрі міста. І він здетонував і заблокував їм проїзд. І вони були змушені там, знаєте, топтатися на місці, десь там задки здавати, десь од'їжджати. Ну і це затримало їх. Ну, це я ліз по цій, на горище, на магазин, туди до Сухаря. Кинув 2 бутилки по техніці, а тоді з автомата вів вогонь. Ну, потім по мені, звісно, з БТР лупили. Я зліз. Я тоді оце між ринками, отут оце, сириця Льоня з тої сторони, де сирзаводський магазин, ну, по вулицях. Ми по всіх. Ще підбіг до нас з ружьом охотник. Давай теж з ружья стріляти, нам допомагав. Тоді взяли лестницю, я заліз на магазин, бо тут ринок був з тої сторони закритий, і я теж в лобове стекло стрельнув. Тоді пішли, завів Урала, його поставив в пуприк, ну, щоб техніка далі не якось не двигалась. Пішли сюди, і з тої сторони ринок, і вони з двох сторон йшли. І це вони нас відтіснили, тому що їх було і набагато більше. От, і в них ж була і зброя, дійсно, військова, не тільки стрілкотня. І вони нас відтіснили спочатку аж за будинок культури, за цей угол. Наші самоліти погатили. Все порядок, всі на місці, всі в строю, всі в бою. Все отлично. Слава Україні! Героям слава! А потім ми перейшли в контрнаступ і почали їх вже відтісняти, виловлювати. Оце була сама головна артерія, яка йшла рашистів. Тому основний бій, який був, бо там мішали дома, там заважали якісь ці постройки. А тут оце все була основна артерія. Тому отут основний костяк і був зосередоточений вогню. Отут в камешах сидів командир розвідзвода, вів бій зі своїми бійцями. Чуть-чуть далі я сидів ще з одним бойцем, вели бій. І виходить, це все йшло в одну сторону. З тої сторони вогонь ніхто не вів, щоб не було перехресного вогня. Нас дійсно спасло те, що ми знаємо місцевість, знаємо, що ми місцеві, і ми розуміли, куди бігти і так далі. А в них була паніка. От, і за рахунок оце, то, що це було несподівано, вони не очікували того, що їм прийдеться вступити в бій, то відбулося. Те, що відбулося. Побачили сильно великий чорний дим. Потім на лінію 101 поступив дзвінок, що є загорання магазину «Мебель». І через хвилину, так як ми думали, що колона вже пройшла баштанку, ми виїхали на місце пожежі. Хлопці доїхали туди, передали інформацію по радіостанції, що вони на місці, що горить магазин «Меблі», і зв'язок з ними обірвався. Знаходилися всередині, проводили там саме розвідку,
чи немає там займання, немає розповсюдження пожежі. Місце таке було, щоб укритися, бо так як ми побачили, що вони повибігали, розуміємо, що на відкритій місцевості ми як мішень. Ну а там вже керівник наш, він чекав їх, доки хтось зайде, так і сталося, зайшли. Він попередив, що ми пожежні, підняв руки, що ми без зброї. Сказали, виводь всіх, хто там є. Вивели нас, зняли топорики. От. А потім дозволили продовжити свою роботу. Ми потушили, ліквідували пожежу, і нам тут нічого не залишалося, як збиратися і їхати. Благо тому, що дали дозвіл, щоб уїхати. Десь через приблизно хвилин 20 пройшло, і я почула, як наша машина повертається. Хлопці побігли відкривати ворота, в небі вже працювала авіація. Один самоліт, він прилетів, першу колону він закрив за баштанкою з сторони Новобуга, друга колона, удари були ось отут, де цей склад холодильний. Тут він накрив колону. Тобто авіація нам дуже тоді допомогла, ну був один самоліт. Фактично ми від броньованої техніки відрізали весь обоз. Всі боєприпаси їхні залишилися в баштанці, паливо, продовольча група. Ну коротше, все, що фактично должно супроводжувати броньовану техніку, воно залишилося в баштанці. Загалом було пошкоджено також три установки «Панцер-С1», одну з яких потім підпалили фермери, не розуміючи, що це дійсно ця техніка могла принести користь Збройним силам. А дві одиниці все-таки передано було Збройним силам. До 40 одиниць техніки було захоплено та передано. Це так, що вціліло. А те, що ще згоріло, було багато техніки, яка згоріла. Потім почало на лінію 101 надходити уже багато телефонних дзвінків, так як на мобільні, бо зв'язком була дуже проблема тоді. І пішло займання у нас уже магазину по Баштанській республіці 53. Уже було займання, теж була пожежа, але туди ми не могли виїхати, так як стояли колони. І танк їхній горів, виходить, перекрив вулиці. Були загорання двох житлових секторів. Постраждалих там не було, тушили просто. Потім почалося займання магазину по вулиці Ювілейній, магазин «Веселка». Всі машини, які були, всі були на виїздах. Працювали до ранку. Тушили, де загоралося. Ми в другий раз другу колону зупинили в Добрі. Командир каже: хлопці, придумайте, як нам зупинити колону. Є авіація, яка готова нам допомогти, тільки треба, щоб колона зжалася. Запропонував, що потрібно зробити засідку. Вийшло, я поїхав, два хлопчика гранатометчика, геть юні, і сєпарський взяли УАЗик. І ми на цьому УАЗику поїхали ночі. Колона почала формуватися в 2 години ночі. Ми вже чули, як колона двигається. Ми сіли в засідку. Я їм предложив план, що перша йде розвідка. Розвідку ми пропускаємо, проб'ємо першу машину, втору пропускаємо, б'ємо третю і робимо пробку на переїзді. Відкрили ворота на елеваторі, лягли в засідку, дощик такий моросить. І ми так прождали їх до 4-ї ранку. 4-ї ранку розбита колона, бо тут же ж був бій, вона розбіглася. Розбита колона старою дорогою Добринською через село їхали. І ми лежимо під забором, 6-метровий забор, і тут заходять машини орковські, зетки, світанок. І ми з трьома автоматами і один РПГ. Кажу, ну це либо ми померли, либо ми їм дамо бой втрійом. І це вийшло, був постріл, зупинили там одну машину, постріл був такий, налякали їх, коротше, налякали. Ми пригаємо в цей УАЗик сєпарський і кажу, сюди нам їхати не можна по цій дорогі, бо вона була вже в йожиках над нами накидана, і плюс тут розвідка їхня проїхала. В них був тоді тігр. Кажу, нам треба їхати степовою дорогою. Дощ іде, і ми їдемо степовою дорогою, а з лісосмуги місні охотники бачать сєпарський зетку і починають вести по нам обстріл. Да. І я чую, як б'є по УАЗіку дроб. Ну, слава Богу, що було далеченько. Тобто ми були не в зоні ураження, а машина сідає, як у Сережа, вивозь, бо в нас родини. І орки поняли, що їх жде засідка в Добрій. І вони убрали, як за план, рухатися сюди. Далі вони вже почали групіруватися зі сторони Лоцкіно через Виноградовку. Їм треба було перейти річку, їм треба було зайти на Миколаїв. І коли ми пленних брали, він каже,
нам треба була задача поставлена, щоб дойти до Криворога і закріпитися. Тобто вони вже мали поставлену задачу і знали, що їм ніхто тут не дасть опору. Вони не знали, що є таке місто, як Баштанка. Баштанська республіка і такі отморозки, як ми. Коли закінчився бій, то фактично відразу розпочалася робота по прибиранню, залучився наш добробут, хлопці відразу приїхали, почали всі ті боєприпаси, які валялися, тобто це все почали грузити, в прицеп засипали пісочка і все акуратно на пісочок вилажували ті боєприпаси, які були розкидані по всьому нашому центру. Ми, в свою чергу, перше, що зробили, ми зібрали всю документацію, яка в нас, яку ми могли знайти їхню російську. Потім вже передивлялися, деяка зброя. Пиво в БТРах, БК повикидували, і вмісто БК пиво паками стоїть. Мікроволновка, яка до сих пор у нас в штабі стоїть. Це ж десь в Херсонську область пройшли, намародьорили. Стиральних машинок, звісно, не знаходили, ну, мікроволновки і кофеварки були. На греблю прибіг, бачу, стоїть скора така, ну, кунт такий. Я її завів, то розігнав сюди вниз, де ринок тоді, урвав з пушку. Я її опять завівся, я аж до Федорова, там у нас маслобойня, загнав туди. Подзвонили в тероборону, кажу, хлопці, так і так, є хто там. Шари, да, ну, є з чим стріляти, бінокль з боку, карти ці всі, повністю машини з боєприпасами, пушка готова, все це. З тиждень дорога була перекрита, поки ми все позабиралося, убралося. І отут просто така була маса, що та ще й не знали, як з ним себе поводить, поки ми набралися сміливості, це все виносить. Ну, оце все ми вивозили із центру, де була колона. Розстріляно, що повигорало, ну, що позалишалося, там воно міст, бор задній з цього, ну і такі ось розірвані гільзи, що були, це все воно тут є. Що там осталося з металу, там все ми його сюди по осколкам зібрали і звезли. В той день загинуло 6 людей, це офіційно 6 людей. На в'їзді на блокпосту четверо. Тоді один під мостом хлопчина і охоронник з АТБ, якого в процесі бою, коли вони вже захопили пенсійний фонд, коли вони захопили будівлю АТБ, то там був охоронник і вони його в упор розстріляли. Вони, як ви хочете, відступали, вони і цей відступали, і той візною відступали, і через Червоний Став відступали. Вони якось розсипів тікали, вони ж, не розуміли, куди вони їдуть. У нас стояли пости, ну, вони приїжджали назад, у нас фізично навіть не було чим їх трогати. Вони там приїжджали по 5, по 6 машин, ну, і вони були, ну, такі налякані були, тому що вони постійно, ну, цілились, там, світили, тобто вони ж чекали якусь засаду, мабуть. Коли їхала ця колона, чогось вони почали викидувати телефони, витягувати сім-карти з них і викидувати телефони. Може вони були в них без сім-карти, я не знаю. Но ми тоді знаходили, мабуть, десь штук 18-20 телефонів мені, ну, жителі приносили в сільраду. Телефони були повністю працюючі. Телефони потім приїхала Служба безпеки, ну, СБУ, і ми їм передали ці телефони. Вони їхали так от, по десь метрів 40 від посадки. Тут вони виїхали і потім прямо ось по цій дорогі рухались далі. Там просто йдуть польові дороги, ставок і далі село Гаражина, потім Привольне. Це вони звідси добралися до Привольного, потім через той аварійний мост і далі там якось вже на Кіровоградську трасу. А ми знаходились в цьому селі, ось де непосередньо наша установа виконання покарання. І там ми все ж це наблюдали, тому що засуджені співробітники помітили перші машини, зетки намальовані. Почали ми випускати засуджених, щоб вони могли знайти собі укриття по всьому селі. Ми разом із засудженими також там знаходили, де укриття, тому що ми по формі були. Якби вони побачили, що тут по формі, можливо б також на нас там би пішла чи колона якась. У нас озброєння взагалі ніякого не було, не зброї, нічого. Тому ми всі
також знаходилися по селі, де там погріба. Сюди, десь от орієнтовно в це місце, заїхали БТРи. Досюди вони заїхали, подивилися, що тут нігде нічого немає. Ось так розвернулися і далі низом приєдналися до основної частини колони. Ця колона, яка прорвалася, там, ну, всі кажуть, та о, що там, ті пофіг танки, ми з баштанки. А насправді більше 50 танків і важкої техніки вона прорвалася. Вони дійшли до Вознесенська, але в них не було ні логістики, бо ми її тут зупинили, в них не було ні боєкомплекта, бо ми його тут зупинили. Вони там осталися в пастці. Їх там Вознесенськ побідив, взяв плен, розгатив і хай не лізуть. Були створені мобільні групи по 4-5 осіб, які патрулювали місто, які постійно шукали, постійно десь там інформація надходила від місцевих. Але більшість з них укривалися не в місті, а поза межами міста. Десь курсували на села. Намагалися вийти на свої, вони на свої міська намагалися. І силами селян, фермерів, охотників, тероборони, поліцейських, там, ну, простих людей знаходили, знешкоджувалися, брали в полон їх. Така історія з пленними. Взагалі цікаво було, перевезли пленних, і там один майор каже, звісно, у вас тут 5 тисяч, а ми, каже, всього десь біля 2 тисяч солдат, ви ж нас, каже, тут змогли перемістити, я вже не видержав, каже, тут 5 тисяч всього населення залишилось на час війни, каже, нас було, каже, чуть більше 150. І він не мог повірити, що 150, ну, плюс місцеві, плюс ДФТГ. Вони хотіли назад. Вони думали, що це так просто, що це не війна, ну, що це не плен. Що це вони зараз прийшли, і ми зараз їх посадимо на автобус, і вони просто уїдуть домой. А тут, оп, вони сидять в райоділі в КПЗ і вже розуміють, що вони наділи. Є людей, були, вони потім здалися. Є, були затримані ну, нашими добровольцями, старостами були. Були також вони були затримані там, в Доброй Криниці. Там, ну. В різних. Ну, загалом це була молодь, яка або відстала, або були шоковані, або як Кашпара Миколаївки, просто зайшли в будинок і сказали, ми залишимось у вас, ви потім нам нас передайте своїм, ми не хочемо воювати. Ну, загалом за весь час 21 особа, загалом за весь час 21 особа була взята в полон. Ховали погибших, ну, погибших, орду, вирили братську могилу, скидали їх, ми їх загорнули та й все. Я вирішив їх там захоронити, тому що ну, треба було щось з ними робити, кудись їх дівати. Але ну, не на кладовищі ж хоронити з нормальними людьми. Я ж думаю, всі це прекрасно розуміють. Тому я вирішив їх за забором кладовища, вибрав місце, вирили яму і там їх закопали. Я їх хоронив, а потім ексгумував. Тобто всю цю процедуру від бою до захоронення і до відкопування да, я пройшов. І десь через місяць-півтора приїхали відповідно військова служба, яка займається ексгумацією. І відповідно да, я вже з ними поїхав, показував, де ми кого заривали, і вони вже відкопували. Їх. І от, наприклад, один такий випадок, коли вони відрили. Відкопали одного підполковника. Головний там Андрій у них був, і Андрій дуже, скажімо так, зрадів. А він каже, Сергій, розумієш, каже, за цього підполковника ми можемо обміняти наших хлопців двох живих. О, тоді в мене 25 дявся. Ну, аби знали, то більше б офіцерів готували. А так всі горять. Коли вони вже захопили Лоцкине, Доброкриниця, Мар'янівка, ці села, вони потім передислокувалися в Христофорівку. Через Інгулку також не змогли пройти, бо мост був зірваний. І вони пройшли через Христофорівку вниз на Піски, з Пісок в Костянтинівку. І в Костянтинівці показали найкоротший шлях, що там є міст. А по суті, коли виявилось те, що моста там давно вже немає, в народі кажуть, у нього чортовий міст. І вони дійшли туди, там саме вузька переправа і саме тверде покриття, що там могла така техніка, як танки, переїздити. Тому що вони спробували Плющівки, а там вже ж плавня, і там топило, і вони не змогли. Там це ж весна була, все було розкисше, грязюка. Вони не могли переміщатися в цьому. Робили тут ось по річкам переправи, намагалися робити. Да, але влучно працювала артилерія, десь авіація відпрацьовувала. Такими групками заходили військові підрозділи і зачищали, десь опрацьовували, не давали змогу їм рухатися. Плющівка, Константинівка.
Христофорівка, Піска. Витісняли Кацапу. Так вони тікали, прям тікали. Да, в нас були такі оптичні приціли тоді, там хтось нам не знає, то лі вони були трофейні, то лі, ну, нам хтось їх дав. Що ми стояли, і там на розстоянні 2 кілометри було видно, з чим вони ходять в руках. Там той з мішком якийсь, а той там сумку тягне. Ну, тобто збиралися і тікали. Ми ж підходили, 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 ближче, ближче. Їх постійно гнали наші війська. З двох сторін, з сторони Кашпіра-Миколаївки зайшла Українська добровольча армія. І з нашої сторони це була 80-ка. І це був активний натиск постійний. Реактивна артилерія застосовувалась. І таким чином от вигнали тільки, коли вони зрозуміли, що натиск ближче і ближче, і в них шансів утримати переправу не буде, вони активно почали відступати. Була навіть така ситуація, що знайомий, коли це все закрутилося, він виїхав в Мар'янівку. І коли орки зайшли в Мар'янівку, його побачили, гукнули до себе і питають, хто там у цьому, хто в баштанки, що там за війська. І він як, ну, місні тероборони. Ну, та смислі. Ми думали, каже, ми так, нам так надавали, що ми думали, що там якийсь спецпідрозділ, типу ССО там, або якась там контрактна армія. Він каже, та ні, просто тероборона і місні сили. То їх це дуже збило з толку. Дуже вони, ну, і потім вони озлобились на баштанку, потім після того, що неоднократно прилітало, ми бачимо наслідки. Тобто десь процентів 80 всього, що прилетіло на наше місто, не здетонувало. Це, ну, чи не знаю, Бог нас любить, коротше.